Сучасні автомагістралі обіцяє українцям уряд. На їх будівництво і капремонт Кабмін проситиме з держбюджету додаткових 2,5 мільярди гривень. Про це йшлося на засіданні Кабміну. Насамперед йдеться про автошляхи у західних і південних регіонах, адже після ратифікації угоди про асоціацію з ЄС товарообіг між Україною та Європою суттєво збільшиться, зазначив прем'єр. Це Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань, Одеса і Миколаїв. Це ті дороги, які зв'яжуть, ну, по-перше, західний кордон з українськими портами і півднем України. Там величезний потік транспорту, там треба забезпечити і належну якість дорожнього полотня, і належну безпеку всіх подорожуючих, і в тому числі громадян України, які щоденно користуються цими дорогами.